Добрий день. Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Визнаю, що от ми можемо не знати усіх правил і усіх з них винятків, але, як на мене, було б логічно знати хоча б ті з них, які стосуються, ну, от, приміром, написання чи відмінювання міста, в якому живеш, або вулиці, на якій мешкаєш. Втім, як кажуть росіяни, «атнють». Тому що доволі часто доводиться чути, як, наприклад, хмельничани кажуть на своє місто не Хмельницький, а Хмельницьк. Або, наприклад, вулицю Старокостянтинівське шосе називають Староконстантинівським шосе. Не кажучи вже про тих українців, які от вперто продовжують називати гривню гривною, або навіть ще краще кажуть один гривень. Те саме стосується і прізвищ. Адже буває таке, що от самі носії прізвища не те, щоб не знають, як правильно його провідміняти, але ще й от войовничі наполягають на тому, щоб його провідміняти саме так, всупереч якимось законам української граматики. Або кажуть, що його взагалі не треба відміняти, що часом також буває неправильно. Отож, сьогодні ми пропонуємо вам послухати інформацію про найбільш типові закономірності, які стосуються відмінювання прізвищ в українській мові. Здавалось би, що ближче людині, як не її ім'я чи прізвище? І дуже добре, коли ми знаємо, що наше прізвище означає, звідки воно походить, українського воно походження, чи прийшло до нас з інших мов. Як це слово змінювати? І, звичайно, вже знаючи усе це, ми можемо і іншим сказати, моє прізвище варто відмінювати чи не варто відмінювати, і пояснити це правилом української мови. Наприклад, зустрічаються такі прізвища, як Пахай або Палій. Ці прізвища варто відмінювати за однаковою моделлю. Якщо ми говоримо про жінок, наприклад, Інна Палай, чи Інна Пахай, чи Інна Палій, вони, ці прізвища, відмінюватися не будуть, незважаючи в якому відмінку, в якій формі стоятиме ім'я. Інні, Інною, до Інни все одно залишається прізвище Палій чи Пахай. А от якщо це вже буде іменуватися чоловік, то чоловічі прізвища ми змінюємо в українській мові. Наприклад, Миколи Пахая або Палія, Миколі Пахаю, Палію, Миколою Пахаєм чи Палієм. А якщо говорити про всю родину, яка має прізвище Пахаї чи Палії, то можна сказати, зібралися усі Пахаї або зібралася родина Пахаїв. І таким чином будувати правильно своє мовлення. Також пам'ятаємо, що є прізвища, які легко дуже відмінювати. Вони прикметникового типу. Якщо, наприклад, Петро Вишгородський, то змінимо так, як будь-який прикметник. Вишгородського, Вишгородському. Так само і вчиняємо з жіночим прізвищем. Вишгородська, Вишгородський, Вишгородською тощо. А от прізвища типу Собчак, звичайно, треба знову ж таки дотримуватися попереднього правила. Жіночий варіант прізвища ми не відмінюємо, а чоловічі змінюємо. Наприклад, до Катерини Собчак, але до Івана Собчака. І родина Собчаків. Звичайно, в нас трапляються і такі прізвища, яких ми рідко чуємо. Наприклад, прізвища Михно, Аліхно, Махно. То як же ж вони правильно змінюються? Виявляється, що всі ці прізвища, вони походять від кубанських прізвиськ, які мали згрубілий характер. А оскільки це питомо вже виявляється українські власні назви, то їх треба і відмінювати. Наприклад, з батьком Махном нам все зрозуміло. Ми звикли його відмінювати. Махна, Махну, Махном тощо. Тому таке ж саме за аналогією ми можемо робити і з іншими прізвищами. І Михно, Михну, Михнові, і Аліхно, Аліхну. І сім'я буде Махнів, Михнів і Аліхнів. Та
також ми можемо пригадати і питомі прізвища українські, наприклад, муха, кочерга, музика, то оці прізвища варто відмінювати, не зважаючи на те, жінка це чи чоловік. Буде і Лідії Мусі, і Івану Мусі, Івану Кочерзі та Оксані Кочерзі, Петру Музиці та Надії Музиці. Таким чином, ці прізвища змінюються аналогічно до загальних іменників. Муха, кочерга, музика, так якби ми це їх змінювали, пишучи з малої букви. Тут зберігається та ж сама модель відмінювання. Пам'ятаємо також, що в нас є дуже багато прізвищ на «енко». Шевченко, Устименко, Симоненко тощо. То от такі прізвища, знову ж повертаємося до нашого першого правила, про яке ми сьогодні говорили. Жіночі варіанти ми не відмінюємо. Наприклад, Валентини Шевченко, Оксані Симоненко, Віру Петренко. А от чоловічі прізвища на «енко» будемо відмінювати. Наприклад, Тараса Шевченка, Василю Симоненку тощо. Пригадується ситуація, коли перейменували наш кінотеатр імені Шевченка. І спочатку там з'явилася гарна вивіска «Кінотеатр імені Шевченко». І лише після того, як втрутилися грамотні люди, біля букви «О» останньої з'явився хвостик. І вже нарешті наш кінотеатр мав правильну назву – кінотеатр імені Шевченка. А все через незнання елементарних правил. Жіночі прізвища такого типу не відмінюються, а чоловічі варто змінювати. Так само нам треба поводитися і з прізвищем типу Франко. Наприклад, Ольга Франко, Ользі Франко, Ольгу Франко, але Івана Франка, Іваном Франком, Івану Франку. Таким чином, пам'ятайте, що своє прізвище треба знати, що означає, звідки воно пішло і як його правильно змінювати. І при потребі вказати іншим, якщо вони неправильно його відмінюють. Ви знаєте, коли берешся за вивчення іноземних мов, то несподівано для себе починаєш помічати, скільки між ними спільного. Ну, принаймні, я не раз ловила себе на цій думці. І я маю на увазі зараз не лише якісь схожі слова, не лише прямі запозичення, але от навіть схеми, за якими будується словосполучення, однаково будується словосполучення у різних мовах. Хоча, звичайно, є щось таке, чи навіть багато такого, що от робить ці мови різними. І що важко буває збагнути от тому, хто починає лише вивчати якусь мову. І от саме про такі особливості, які доволі часто створюють оті славнозвісні труднощі перекладу, я пропоную зараз поговорити. Відомі світові вчені-мовознавці стверджують, що кожна мова, як і українська, наша рідна мова, несе в собі ось уявлення про світ, у якому ми живемо. Що ж це означає? Ось вчені, досліджуючи мову, індіанську мову, дійшли висновку, що у них, в їхній мові, немає засобів для визначення часу як матеріальної категорії. От, наприклад, ми можемо сказати «марнувати час», «використати доцільно час», «творити час». У них немає такого поняття, тому що у них немає засобів, у них є інше розуміння категорії часу, інше, ніж у нас. Або, наприклад, перекладаючи англійською мовою лірику Володимира Сосюри,
З'ясувалося, що в англійській мові немає дієслів, утворених від прикметників, таких як, наприклад, біліє, синіє, червоніє, зеленіє. У них відсутні такі дієслова. І тому, перекладаючи поезію, доводилося користуватися якимись описовими конструкціями. Але ви уявіть собі, як можна замінити описовою конструкцією отаку фантастичні ліричні рядки Володимира Сосюри, присвячені його дружині Марії, у якої були василькові сині очі. І ось цей вірш: «Васильки у полі, а у тебе, мила, васильки спідвій. І гаї синіють ген на видноколі, і синіє щастя у душі моїй». Погодьтеся, надзвичайно важко перекласти ось такі ніжні, тонкі рядки ліричні. Вчені стверджують, що кожен народ має свою систему мислення. І ця система мислення сформована і виражається структурою мови. Ось, наприклад, англієць чи німець говорить: «Я був народжений». Ось пригадайте, ми вивчали, хто англійську, хто німецьку мову. Ось англійською це звучить: «I was born». Я був народжений. Для нас це неприродньо. Природньо для нас в нашій мові сказати: «Я народився» або «Я народилася». Як можна було, знову ж таки, перекладаючи знаменитий вірш, який уже став народною піснею Андрія Малишка, «Пісня про рушник». Пригадуєте: «Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала». А як можна було полотенце вишиване на щастя, на долю дати? Розумієте, от такі зовсім не речі, які не перекладаються. Або якщо ми візьмемо, наприклад, тиждень неділя, неділя воскресіння, і багато-багато далі можна ось продовжувати цей ряд. Тобто ми говоримо і зауважуємо про те, що світогляд кожного народу виражається структурою його мислення, а це мислення виявляється у його мові, тому що думаємо, а потім говоримо. Ну що ж, на цьому у мене все. Такою була рідна мова сьогодні. Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.